О Діво, що породила, спаси, владику світу і Господа, моли його, що спас душі наші. Радуйся, горо, радуйся, купино, радуйся, брамо, радуйся, віркося, радуйся, божество, радуйся, радуйся, всідохому владичице. Молитвами Твої пречистої Матері, всіх святих Твоїх милостивих, подай милості Твоїм людям. Молитвами слави Хара, Хануяни, Небесних і спаса, рабів добрі збережи. Молитвами чистого славу, святих Бог, пророка, Петра, Христа, спаса мій рабів Твоїх збережи. Молитвами славних апостолів, мучених, всіх святих Твоїх милості, подай людям Твоїм. Молитвами славних безвідних і Богородиця, рабів Твоїх збережи, заступниця світла і твердиня. Отця і Сина, і Духа Святого прославляємо, взиваючи Твоє свята, спаси душі наші. Ти, що незбагненно останні часу крову прийняла і породила Творця Твого, спасай тих, що величають Тебе. Благословенна Богородице, а від всякого помою визволилися, вибоївся спасіння родом Христи. Господи, ви помолімось. Амінь. О, Ти святий єси, Боже наш, Тобі ми славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Неправильний на те суддя, тож завернися до себе, приятель, помися, що завинив взиває душі. Господи, помилуй мене, Дівою породила ти не наше мука, і Дівою залишилась, мати бездивіця, Богородице Марія. Христа Бога нашого благає, що спасися нам. Пресвята Богородице Діво, діла рук наших направи, прощення провин наших прибувай. Коли співаємо ницьку пісню, святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, миросим, премудрий. Просвіта моя і Спаситель мій, помилуйся, і Спаситель мій, помилуйся. Премудрий. Святого апостола Павла читання. Будьмо уважні. Премудрий. Стань душу Божу, вислухаймо святого Євангелія, а Ім'я святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус у Єрусалим, у Єрусалимі.
наші, Господи, відпомолімо. Для душі і тіла на усяку силу ворожу відганяла. Господи, ми помолімо. Господи, помилуй. Що дай послав Господь Бог благословення Йордану, де й освятив воду цю, Господи, ми помолімо. Господи, помилуй. За всі, що потребують від Бога допомоги, заступництва, Господи, ми помолімо. Щоб просвітитися нам світлом розуму одноістотною Тройцею, Господи, відпомолімо. Що Господь Бог наш показав нас синами і наслідниками царства свого через споживання і окроплення водою цінення свяченою, Господи, відпомолімо. Що визволитися нам від усякої журби, гніву та недолі, Господи, відпомолімо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, і вседіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові, і віддаймо. Господи, належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Одежу від води і духа, прийди і освяти воду цю, і подай нам через споживання води цієї свяченої окроплення нею Твоє благословення, що змиває бруд пристрастів, Тобі молимось, завітай милосердний до нас немічних, і зціли наші недуги душевні, тілесні з ласки Своєї, молитвами всепречистої, преблагословенної, владичиці нашої Богородиці, Вседіві Марії, силою число животворче. Матір нашої України, свою віки, дай душевним тілесним здоров'ям, будь самого до нас, світя християнського, об'яви, Господи, що ненавидні люблять нас, проти наших, що служать і тут присутніх, і тим, що поважних причини відсутні заповідали нам, недостойні молитися за них, подяни, Господи, брати наші, поневолених, розпоботників, помилуй їх великої милості Твоєї, усякої недолі визволяючи, Отиці первостиленням Христи Боже наш, і Тобі ми славу благословаємо. На грішнім Твоїм Отцем, Пресвятим Богині, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Що воскресе смертних істині, Бога, самоличом і пречистої своїй Матері, святих славних Стефаніх апостолів, святих і праведних Отців, Яким і Яні,
і всіх святих землі української, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбний. Христос воскрес! Возлюблені в Христі, брати і сестри, День народження нашого храму. Сьогодні рівно 10 років, як ми освятили його. На нагоди цієї річниці. І сьогодні, браті і сестри, будемо освячувати нашу каплицю. Ми з вами власні з волі Божої побудували. І дуже важкий для України час. І для святкування цієї великої події до нас є владика. Митрополит Івано-Франківський Галицький Осад.